Полудень в Україні. Час новин на Інтері. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Двоє військових отримали поранення минулої доби на Сході. Російські найманці 22 рази відкривали вогонь по опорних пунктах сил АТО. Протягом усього минулого тижня бойовики грубо нехтували мінські домовленості. За даними спільного центру координації вогню, противник майже 250 разів порушував режим тиші на Донбасі. Спостерігачі ОБСЄ зафіксували біля лінії розмежування важке озброєння бойовиків, яке мало бути відведеним. Реактивні системи залпового вогню, танки і протитанкові гармати ворога стоять поблизу селищ Мирне та Тернове. Свої атаки російські найманці розпочинають переважно з настанням сутінків. Більшість обстрілів провокативні, розповідають армійці. Зазвичай наші захисники на них не відповідають. Вогонь відкривають лише у випадку прямої загрози життю. Репортаж наших кореспондентів з передової далі. Шикарніше устройство, перископ, який можна слідкувати за допомогою ним і за укриття, не проявляючи себе противником. Позиції ворога на цій ділянці з трьох боків. Відстань до армійських часом кількадесят метрів. Прилічна дистанція. Вони висуваються на прострілку. Або буває, щоб попресувати дима, щоб потім прицільно вдарити по нам. З настанням сутінок на кожне пересування наших військових бойовики реагують стріляниною. Це очевидна провокація, пояснює командир. І на такі простріли відповідати не варто, аби не видати себе. Смисла немає зараз. Він там сидить, там автомат закопав, так от виставив по самоліски. Там пуль, пуль, пуль. Це стрільби, це звичайна у них тактика, десь після 8 вечора вони починають стрільбу стрілково, починають працювати снайпера. Гранатометчики, пулеметчики. Когда мы видим, когда они переходят определенную линию, мы тоже засекаем их точки, тоже их, скажем, успокаиваем. Вночі традиційно над позиціями військових кружляють ворожі безпілотники. Для бійців це сигнал. Бойовики готуються використовувати великий калібр. Противник не змушує себе довго чекати. І вже за мить у бік наших позицій летять снаряди БМП-1. Пригнись там. Ниже, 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 ниже. Там же нету защиты у тебя никакой. Это что, по нам? Это наш только что ответ дает. Тільки що БМП-1 противника працювала, вистрілів десь 6-7. Точно засекли місце її стояння і намагалися її знищити. Дали, в принципі, відповідь. Водночас, аби придушити вогнем сусідні позиції армійців, бойовики накривають їх вогнем з великокаліберних кулеметів. Один із таких обстрілів вдалося зафіксувати і самим бійцям. О, красиво. Це добре утро було. Основні снаряди, випущені найманцями, знову падають на околицях сіл, просто серед будинків. Наталія Савченко, Ірина Баглай, Андрій Костюк з Донецької області. Новини телеканал Інтер. Ще один поплічник бойовиків скористався програмою СБУ «На тебе чекають вдома». 2014-го він повірив обіцянкам окупантів і приєднався до сепаратистів ДНР. У складі бандформувань він охороняв так званий генеральний штаб і російських офіцерів. Ставши свідком грабежів і знущань у так званій Новоросії, чоловік втік на підконтрольну Україні територію. Тепер очікує на звільнення від кримінальної відповідальності. Ви думаєте? Пора принимать меры. Вы гляньте, русские приезжают. Добровольцы? Нет. Кто приезжает? Офицеры. Они пойдут в бой? Нет, у них есть дом. Пойдет война, они домой поедут. Ребят, у них есть дом. И все. Россия не отдаст их. Никогда. И в бой идут кто? Украинцы против украинцев. Сьогодні московський суд вирішуватиме, чи залишиться Роман Сущенко і далі під вартою. Про це на своїй сторінці в соцмережах написав його адвокат Марк Фейгін. Засідання вже розпочалося, попереднє було наприкінці червня. Тоді суд продовжив термін арешту для українського журналіста на 3 місяці. Нагадаю, Сущенка затримали рік тому у Москві, куди він приїхав в особистих справах. В ФСБ заявили, що він нібито працює на українську розвідку. Пізніше українця звинуватили у шпигунстві і заарештували.
До 56 зросла кількість людей, що отруїлися рибою у Львові. Серед постраждалих – семеро дітей. Хворі прибувають до лікарень уже третю добу. У всіх висока температура і блювота. З'ясувалося, що вони їли рибу гарячого копчення, придбану на привокзальному ринку Львова. У всіх діагностували гостру кишкову інфекцію. Що саме стало причиною отруєння, мають встановити після проведення лабораторних досліджень. Лісгоспи в Україні перейшли на нові правила купівлі деревини. Тепер придбати ліс можна тільки через інтернет. Щоправда, це завдання нелегке. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Прикарпатець Олександр Гаврилюк лісопереробкою займається вже майже 20 років. На його підприємстві в містечку Надвірна працюють загалом 8 людей. Продукцію тут виготовляють переважно для внутрішнього ринку. Це вже вагонка. Вагонка у нас іде букова. Там далі також підлогова дошка, строго намальована продукція, аж там далі вже на навіси. Для повноцінної роботи цього підприємства щомісяця потрібно близько 100 кубів деревини. Олександр розповідає, завдяки мораторію на експорт лісу-кругляка проблем із сировиною поки що немає. Але скоро можуть з'явитися через нову систему придбання деревини шляхом проведення електронних торгів. У нас пройшли торги по хвойних породах. Всі 100% підприємств не взяли потрібну кількість деревини. Забрали всю деревину, основну масу забрала одна єдина фірма, яка десь знаходиться невідомо де. Нові правила в Україні запровадили цьогоріч, замінивши відкриті аукціони. На електронні торги перейшли відразу всі лісгоспи. Тепер купити деревину можна тільки через інтернет. Щоправда, завдання це не з легких. Торгувалося зразу 8 лотів. Уявляєте торгівлю? Або аукціон, де торгується зразу 8 лотів. Це просто хаос. Ми додумалися включити 8 комп'ютерів, але ми вважаємо, що це не є не то, що не досконало, це навіть не є аукціон. Що в такій ситуації робити підприємцям з гірських районів? Адже там не те, що інтернет, навіть комп'ютери – рідкість. Складною виявилася і процедура закупівель. На торги виставляють одразу всі лоти. І на оформлення покупки дають кілька хвилин. Підприємці скаржаться, цього часу не вистачає навіть, щоб натиснути потрібну кнопку. Майже всю деревину скуповують одна або дві фірми. Лише в Івано-Франківську під час останніх електронних торгів закрилися відразу 30 підприємств. Вони змогли закупити сировину. А в Україні ця цифра сягнула кількох сотень. Розробники програми жодних дефектів в ній не бачать. Электронные торги, такая программа, пока единственная, так получилось. Есть предприниматели, которые садятся и торгуются за каждый лот, отслеживают 20 компьютерами. Чи так це зараз з'ясовують у кіберполіції? На сьогоднішній день займається, працює у нас обласна прокуратура. Якщо кіберполітика дасть заключення про те, що на сервер хтось вмішувався, тоді ці електронні торги вважаються недійсними. А тим часом підприємці вже подали близько 20 позовів. Про визнання результатів торгів недійсними. Поліна Спасенко, Жанна Дочак, Зиновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Ангела Меркель залишається канцлером Німеччини на четвертий термін. Її партія перемогла на виборах. І вперше від часів Другої світової до німецького Бундестагу проходить права партія «Альтернатива для Німеччини». Більше про результати парламентських виборів – Тетяна Логунова. 13,5%. Християнські демократи святкують. Вони знову виграли парламентські вибори. І лідер політичної сили Ангела Меркель залишається канцлером країни ще на один термін. Сама ж Меркель реалістично визнає, вона очікувала кращого результату. Соціологи обіцяли, ХДС ХСС набере щонайменше 37% голосів виборців, а вони ледве зібрали 33%. Ми розраховували на трохи кращий результат, це зрозуміло. Але все одно ми лишаємось найсильнішою політичною силою і сьогодні отримали мандат на формування уряду. У штабі соціал-демократів панує розчарування, у них 20%. Найгірший результат за всю історію партії. Ездеки на чолі з Мартіном Шульцем визнають свою поразку. Важкий, гіркий день для соціал-демократів Німеччини. Не буду багато говорити, федеральні вибори ми програли. Утім, справжньою сенсацією цих виборів став високий результат правих популістів. Альтернатива для Німеччини – партія, яка пропонує закрити кордони країни, відмовитися від євро і визнати анексію Криму, не лише проходить до Бундестагу, а ще й займає третю позицію – у правих 13,5% голосів виборців.
Це історичний день для нашої партії. Ми це зробили, ми в парламенті, ми змінимо цю країну. Змінити країну у правих не вийде, співпрацювати з ними не хоче жодна політична сила. А переможці християнські демократи вже заявили, шукатимуть партнерів серед трьох партій – соціал-демократів, лібералів та зелених. Варіантів в Ангели Меркель небагато. Теоретично ХДС, ХСС можуть спробувати домовитися з соціал-демократами і знову створити так звану велику коаліцію. Втім, ездеки вже фактично відмовили канцлеру і заявили, вони йдуть в опозицію. Тож у Меркель залишається один єдиний варіант – домовлятися з лібералами та зеленими. І створювати коаліцію, яку в Німеччині через партійні кольори називають «Ямайка». Тетяна Лугунович, Слав Фролов, новини Німецьке бюро телеканалу Інтер. На півночі Іраку розпочався референдум щодо незалежності Курдистану. Незважаючи на протести офіційної іракської влади і сусідніх країн, Багдад і особливо Анкара засуджують будь-які спроби курдів заснувати свою державу. А спостерігачі попереджають про серйозні наслідки референдуму. Про що йдеться, пояснять мої колеги. У курдів національне свято, вони чекали на волевиявлення понад століття. Референдум щодо незалежності Курдистану планували провести ще 2 роки тому. Проте його довелося відкласти через вторгнення на північ Іраку бойовиків Ісламської держави. В Ербілі вже проголосував лідер курдської автономії Масуд Барзані. Сили національної безпеки напоготові. В регіоні очікують на атаки противників референдуму. Місцева поліція робить усе, щоб захистити наших громадян на виборчих дільницях. Ми запровадили посилені заходи безпеки, тому люди можуть приходити і спокійно голосувати. Сьогодні у Курдистані свято. Референдум означає те, що в нас є нація. Ми чекали на це понад 100 років і тепер святкуємо. Курди мають сказати так нашому рідному Курдистану. Курдський референдум засудив Радбез ООН. Дипломати вважають, він послабить військову кампанію проти ІДІЛу та призведе до чергової кризи в регіоні. Від проведення референдуму курдів відмовляли США, Німеччина та Франція. Також проти волевиявлення Ірак. Саме на півночі цієї країни курди хочуть заснувати окрему державу. Ми не відмовляємося від нашого курдського народу, натомість ми проти цієї сектантської та расистської держави. Ірак для іракців, і ми не дозволимо нікому іншому робити, що заманеться на нашій території. Але у Багдада є інший, не менш вагомий аргумент. На території Курдистану великі запаси нафти, близько 45 мільярдів барелів. Торік експорт палива з регіону склав 12% від загального експорту нафти з Іраку. Риторика в Анкари ще радикальніша. Напередодні турецькі військові розбомбили бази курдів на півночі Іраку. Анкара пригрозила Багдаду санкціями, назвала референдум незаконним та попередила про серйозні наслідки. Робітничу партію Курдистану в Туреччині вважають терористичною організацією. Туреччина ніколи не буде толерантною до нових державних утворень на наших південно-східних кордонах. Референдум, який має відбутися на півночі Іраку, незаконний, а його результати не будуть дійсними. Курдистан отримав широку автономію в складі Іраку 2005-го. За прогнозами, участь у волевиявленні візьмуть понад 5 мільйонів курдів. Дмитро Євчин, новини телеканал Інтер. Інструкцію, як протистояти гібридній агресії Росії, Пентагон не вважає офіційним документом. Радше це рекомендації для військових збройних сил Сполучених Штатів, пояснили в оборонному відомстві. Напередодні міністерство опублікувало посібник для армійців. Там розмістили фото озброєння, яке використовує Росія за кордоном, і назвали найвразливіші місця армії Федерації. У брошурі також докладно описали гібридну військову тактику і пояснили, як їй протидіяти. Домініканська республіка потерпає від повені. Затоплені майже всі населені пункти країни. Рівень води на вулицях сягає 0,5 метра. Повені спричинив ураган Марія, який пронісся Карибським басейном. Шквальний вітер зруйнував інфраструктуру Домінікани вщент. Повалив 5 000 житлових будинків. На острові немає електрики. З Домінікани терміново евакуювали туристів. Загалом вивезли 18 000 людей. У країнах Карибського басейну через буревій Марія загинули 33 людини. Ураган мав 5-й максимальний рівень небезпеки. У Мехіко продовжують пошуково-рятувальну операцію, розбирають завали після руйнівного землетрусу. Напередодні з-під уламки витягли собаку. Песика знайшли японські рятувальники, які допомагають мексиканцям. Тварина почувається добре, тепер сподіваються відшукати його господарів. Землетрус неподалік мексиканської столиці забрав життя 320 людей. Тисячі будівель зруйновані.
А на Балі евакуюють тисячі людей. Там прокидається вулкан Агунг. На острові оголосили найвищий рівень небезпеки. Влада закликала всіх, хто живе на відстані 9 кілометрів від вулкана, негайно покинути домівки. В околицях фіксують постійні сейсмічні поштовхи. Магма підіймається ближче до поверхні. 1963 року під час виверження Агунга загинуло понад 1000 людей. У Франції стартував імператорський фестиваль – свято любителів історії і театру. Цьогоріч його приурочили до 201-ї річниці підписання Тільзильського миру. Як це було, знають наші кореспонденти. Містечко Рюей-Мальмезон, що в передмісті Парижа, поринуло в часи імперської Франції. Сьогодні тут не 2017 рік, а 1807-й. І Наполеон ще лише планує підписати мирну угоду з Росією та Прусією. Та й сам імператор з Вірджинії, США. На лівому березі Сени стартував імператорський фестиваль. Національність і місце проживання тут неважливі. Єдине, що має значення – любов до історії. Я люблю Францію, люблю її історію, зокрема часів французької армії 18-19 століття. Свого першого солдатика з війська Наполеона я отримав, коли мені було 3 роки, тому мама мені часто казала: «Я не пам'ятаю того періоду, коли тобі ще не подобався Наполеон». Майже всіх учасників, як і Марка, сюди привели дитячі мрії. Тут вони можуть знову погратися в солдатиків, але тепер уже по-справжньому. 2000 учасників з 16 країн світу до найменших дрібниць відтворюють деталі. І переговори Олександра І з Наполеоном ще тривали рівно годину і 53 хвилини. І меню солдатів, і навіть розмови у вільний від армійської справи час. Не можна сказати, що це просто шоу. Звісно, елемент театральності присутній, однак задум – у точному відтворенні деталей, як вітався Наполеон зі своїми військовими, як були вбрані жінки, скільки разів на день перевдягалися. Це не театр, це ніби проживання на сцені. Ми живемо в цьому шоу. Фестиваль принадив до Рюей-Мальмезона сотні гостей. Адже окрім історичного відтворення, яке можуть як слід оцінити знавці історії, під час свята відбулися змагання вершників, марші солдатів та військових оркестрів. Людмила Панасюк, новини, телеканал «Інтер». Картину Рубенса, яку 4 століття вважали втраченою, знайшли в музеї міста Глазго. Довгі роки портрет герцога Бекінгема перебував у колекції місцевого музею. Його навіть виставляли публіці. Та через невдале перефарбування і товстий шар пилу музейники вважали полотно копією, написаною іншим художником набагато пізніше смерті Рубенса. Правда ж, відкрилася випадково під час реставрації. З'ясувалося, що картина датована 1625 роком. За словами мистецтвознавців, вона пояснює, як легендарний фламандець перейшов від пишнотілих красунь до жанру портрета. Швейцарське підприємство почало торгувати повітрям. Там вважають, що флакон альпійського духу сподобається тим, кому набрид міський смог. Коштує одна пляшечка швейцарського повітря – $18. Працівники запевняють, їхній продукт на 100% натуральний і чистий. Фестиваль дитячої демократії, творчості, телебачення та преси, або ж просто Зося, пройшов у Славутичі цими вихідними. 3 дні представники дитячих ЗМІ змагалися за гран-прі у кількох номінаціях. На фестивалі побував і наш кореспондент Даніїл Снісар. Зося – це те, що об'єднує нас! 2000 учасників з 6 країн світу та 3 насичені конкурсні дні. На такому фестивалі Славутич зустрічає гостей вже у 24-те. Позмагатися у журналістській спритності з'їхалося більше 100 юнкорів з різних куточків України. Все це робиться для досвіду. Тобто, щоб ми розуміли, як далі працювати. Зараз ми, як діти, намагаємося відтворити те, що буде далі. Тобто, я, в принципі, буду займатися тим самим, коли виросту. Я хочу бути верстальщиком. Перш ніж узятися до виконання своїх конкурсних завдань, учасники проходять обов'язковий обряд братання. Обливають один одного фарбою та залишають відбитки на полотні. Кажуть, така традиція дає змогу ближче познайомитися зі своїми конкурентами. Перший раз в Славутичі, але хочу сюди повернутися ще. Ось це братання, це круто. Покажемо. Ми і пропагуємо, звичайно, виховуємо юних журналістів, тому що відбувається дуже багато майстер-класів від справжніх професіоналів. Це настільки підвищує рівень самоосвіти, саморозвитку, самопізнання молоді, що вони від'їжджають від нас і говорять про те, що це реальний
трамплін в їхньому розвитку. Завдання конкурсанти готували і вдень, і вночі. Писати та знімати дозволялося в будь-якому жанрі. Олексій – лідер команди телевізійників з Києва. Сам уже кілька років поспіль бере участь у ЗОСі. Сюжет його групи юнкорів журі визнало найкращим. Це великий досвід. Тобто, ну, коли є конкуренція, то заради конкуренції сюди потрібно їхати. За словами організаторів фесту, ЗОСя виховала не одне покоління журналістів, які нині працюють у провідних українських медіа. Тож, уже взялися готуватися до наступного, 25-го, ювілейного фестивалю. Даніл Снісар, Євген Камінський, новини, телеканал «Інтер». У Сумах волонтери шукали господарів для півсотні бездомних тварин. До фестивалю «Друг з притулку» своїх вихованців зоозахисники готували кілька тижнів. Вчили красиво ходити і спритно виконувати команди. Серед майбутніх власників теж провели своєрідний кастинг. Волонтери хотіли переконатися, що тварини потраплять до хороших рук. За 2 години вдалося прилаштувати з десяток безхатьків. Если честно, мы хотим, чтобы на улице не было бездомных животных. Животные довольно большое количество пристраивается практически в один день. Кроме того, люди приходят еще какое-то определенное время после этого, интересуются животными, увиденными. Креатив від Луцького палацу «Урочистих подій». Його працівники в оригінальний спосіб одружили 100-ту пару за схемою «Шлюб за добу». Церемонію молодятам організували у стінах старовинного замку Люберта. Усе відбувалося за стандартами давнини з лицарями і середньовічною струнною музикою. На весілля у старовинному стилі до фортеці прийшло подивитися чимало людей. Головні герої – наречені Олександра та Юрій. Цікаво. Цікаво подивитися, що буде. Насправді хвилювання почалося буквально хвилин 10 назад. До цього я була абсолютно спокійна, але ну, атмосфера така святкова. Особливу відповідальність на королівській варті. Максим та Юрій – представники місцевого лицарського клубу. Під час церемонії вони мають постійно бути поруч із нареченими. І коли прибудуть наречені і наречена, ми їх проведемо до самої арки, де буде відбуватися церемонія. І будемо виконувати роль їхніх вартових, подамо їм кільця і наповнимо їхні бокали шампанським. Лунає звук ріжка і пара заходить до замку. Далі традиційна процедура. Ось тільки замість кабінету з килимом молодята обмінюються обручками посеред старовинних мурів. Твоя краса, твоя доброта робить мене лучшим. Я хочу розділити своє життя з тобою. Технологія експрес-шлюбу така. Наречені подають заяву, де зазначають місце та час поєднання доль. Далі справа за організаторами. Вони домовляються щодо локації, телефонують молодятам і призначають зустріч. Зазвичай на узгодження нюансів іде близько доби. І ціна не захмарна, кажуть організатори. Виїзна церемонія є в нас платною послугою згідно і постанови Кабінету міністрів, і згідно наказу нашого головного територіального управління юстиції. І ця церемонія виїзна, що за межами відділу ДРАЦУ коштує 900 гривень, ну разом з заявою це 960 гривень. Наскільки мені відомо, приватні структури за це беруть набагато більше. Якби молодята захотіли розписатися за звичною схемою, це їм би обійшлося у неповних 500 гривень. Та суть не в грошах, а в емоціях, каже учасник дійства Максим. Просто може це всім набридлося, що одноманітні всі дійства. І люди хочуть якось відрізнити своє весілля якось від іншого, якомусь різними родзинками і своїми просто якби фішками. Зупинятися на атмосфері середньовіччя у Луцьку не будуть. Організатори кажуть, у планах весілля в театрі, музеї або міському парку. Юрій Фетисов, Олександра Фетисова, Луцьк, телеканал «Інтер». Українці завоювали першу медаль на іграх нескорених у Канаді. Бронзову нагороду зі штовхання ядра здобув 29-річний офіцер поліції з Луцька Сергій Торчинський. Нагадаю, ігри нескорених у Торонто стартували минулої суботи. Головне у цих змаганнях, кажуть спортсмени, не перемога чи призові, а власне сама участь. Хлопці хотіли показати, що навіть із важкими пораненнями і каліцтвами після війни вони знаходять у собі сили жити далі. Ігри нескорених триватимуть до 30 вересня. Паралімпійська збірна України з футболу виграла чемпіонат світу. У фіналі українська команда обіграла збірну Ірану, а перед цим перемогла росіян. За весь турнір українці забили 25 м'ячів, а пропустили лише 2. Ця перемога для збірної не перша. Раніше наші паралімпійці виборювали золото вже 4 рази.
Великих і маленьких, але важливих перемог бажаю вам сьогодні. І прощаюся до 17:40. Побачимось.